Вітаємо. Сьогодні вам протистояла дуже серйозна команда, лідер ліги «Це». Можливо, це вам сьогодні додало ще мотивації на поєдинок? Звичайно, мотивація була. І тим паче, що грали дійсно проти лідера ліги «Це», проти одного з головних претендентів на перемогу. Ми також мали амбіції, але турнірна ситуація склалась так, що ми вже не мали шансів вийти до плей-офф саме ліги «Це», ну, вищої ліги «Це», тому зіграли, скажімо так, своє задоволення і дещо розслаблено. Прокоментуйте, будь ласка, після рахунку 2-0, як ви програвали, ваша команда змогла зібратись та зрівняти рахунок. Що саме додало сил вашій команді? Та нічого, ми до рахунку 0-2 грали нормально, але не реалізували ті моменти, які були, не змогли навіть влучити в стіл воріт. А коли хоч разочок забили, то, як кажуть, вже розпечатали і пішло. І все ж таки, ось цей нічийний рахунок ви можете віднести до позитиву? Звичайно, якщо програвали 0-2, звичайно, до позитиву. Дякую, з перемогою, з нічиєю.